У Верховній Раді України зареєстрували законопроєкт, у якому пропонують тимчасово звільнити волонтерів від мобілізації. Для цього вони мають бути внесені в реєстр волонтерів та не мати податкових боргів. Чи підтримують такий законопроєкт дніпряни? Лише якщо це справжні волонтери, які допомагають нашим воїнам, від них буде користі набагато більше з волонтерської праці, я так вважаю. Я вважаю, це неправильно. Ну, а чому для волонтерів? Ну, в мене, наприклад, знайомий, мій друг, він пішов, в нього нема ока, він пішов воювати. Чому волонтери? Ну, так зараз всі будуть волонтери. Я так одразу не можу сказати, не знаю. Ні, ну, я думаю, що волонтери, вони, как би, наверное, більше пользы принесуть все-таки, як волонтери, а не як воєнні. Я думаю, що підтримую. Волонтери повинні займатися своїм, а воєнні – своїм. Бо якщо не волонтерів всіх заберуть напередок, а хто буде воєнним допомагати? Зараз такий стан, що, мабуть, кожен повинен захищати країну. Я думаю, що вони вже зайняті корисною справою. Я, наприклад, теж волонтер і багато волонтерів знаю. Тому, якщо їх вирвати з одного місця, то їх має хтось теж заповнити, це місце. Але я не можу однозначно відповісти. Я думаю, що всі повинні воювати. Чоловіки. Час саме такий, мабуть. Волонтери багато допомагають, правда? Мені кажеться, що вони потрібні тут теж. Я вже знаю таких декілька чоловік, які дійсно допомагають. І зараз, іменно тоді, коли такий час, коли людям треба допомога,